Дуже багато спортсменів мріють про титановий обладунок. Чому? Тому що титан на рівень легше, ніж сталь. Також титан має деяку міцність, але титан має і свої вади. Наприклад, люди часто не здогадуються, що титан досить крихкий. Ось невеличкий наглядний тест. Навіть при згинанні на такий невеличкий кут, у нього вже йде тріщина. Наприклад, підкалений обладунок може зігнутися на 90 і навіть більше, і не тріснути. Це говорить нам про те, що крихкість трохи вища, ніж у підкаленого обладунку, підгартованого. Далі це все дуже легко ламається. Але все одно при цьому вага обладунку дає дуже великі переваги для бійця. Тому навіть при таких от нюансах все одно всі хочуть мати титановий обладунок. Зараз є невеличка проблема з тим, яку марку сталі, яку марку титану закупляти. Зараз у мене в руках ВТ-5.1 і я спробую щось із ним зробити. Оскільки титан дуже погано ріжеться болгаркою, по-перше, дуже довго, по-друге, з дуже яскравими іскрами, і по-третє, ще є підозри, що гази та пил, які виділяються при різці болгаркою титану, вони досить шкідливі. Тому зазвичай я намагаюся різати титан якимись ножницями. Наприклад, ось у мене гільйотинні ножиці. Відрізано. З цією маркою титану я ще ніколи не працював, тому мені треба зробити якісь тестові завдання, тестові детальки, щоб зрозуміти, це буде нормальний обладунок саме з марки ВТ-5.1 чи ненормальний. Саме тому я цим і займаюся. На холодно. Я думаю, він поламається. Ось, наприклад, холодна деталь. Беру молоток і б'ю. Ні, зараз тримається непогано. Плоский лист тримається непогано. Так. Ну, мене задовольняє, як він тримається на розтягування всередині. Але багато нюансів буває з розтягуванням краю. Щоб перевірити край, ставимо його навпаки і б'ємо з іншої сторони. Так, і ось у нас тріщина. У нас відбулося розтягування в сторони, ось так, і ми бачимо тріщину. Але це буває і з сталевими обладунками підкаленими. Тобто, тут ще одна тріщина, да, в іншу сторону, коли дві тріщини. Але ось тут тріщина і ось тут тріщина маленька. Але я не знаю, наскільки це критично прямо для обладунку, тому що по суті обладунки теж ламаються. Це треба розуміти, що при надважких нагрузках, навантаженнях, сильних ударах обладунок має тенденцію тріснути. Титан ОТ-4, з якого зазвичай я роблю обладунки, він теж не ідеальний. Регулярно пробивають його. Тобто людина виходить в бугурт, отримує якийсь сильний акцентований удар в наруч або в плече, і з'являється тріщинка. Обладунок при цьому продовжує функціонувати, але таку тріщинку треба чимось закривати, ставити якусь латку або ще щось, бо при подальшому використанні з обладунку з тріщиною ця тріщина може стати більшою і призвести вже до
такої ситуації, коли це вже небезпечно і травматично. Маленька тріщинка ні на що не впливає, особливо якщо це не голова. Якщо це наруч, там, плече, якщо це нездорова тріщина з діркою, а там маленька, там, довжиною 2 см, наприклад, не сквозна, а просто от ми бачимо, що метал розійшовся, але тримається, але все ще вкупі тримається, то витримати ще пару боїв можна. Але, нагадую, треба дивитися за своїм обладунком і, якщо у вас з'явилася тріщина, то якнайшвидше по можливості її залатати. Сталь в цьому випадку трошки цікавіше, бо можна заварити електрозварюванням, зачистити і досить довго воно може так служити. На практиці я бачив дуже багато обладунків, які вже варені, переварені, ремонтовані, переремонтовані і все одно вони служили. Звичайно, це неприємно, але треба розуміти, бо дуже часто люди, які купляють новий обладунок, вони думають, або сподіваються, або не готові морально до того, що його можуть поламати в першому бою. Ви можете отримати новий обладунок і отримати перший, єдиний, дуже потужний удар, який його трошки зламає. Треба бути до цього готовим. При цьому може бути таке, що ви 10 років будете битися і не зловити такий удар, і він буде у вас цілий. Тут вже як фортуна підвернеться вам. Так. Перевіряю, чи можна зробити витягнуту форму, наприклад, як на лікоть, з цього титану. Так, ось декілька, 10 прогрівів, проковувань, і почало вже тріщати. Я думаю, що якщо дуже обережно кувати, ось бачите, ось тріщина, ось тут тріщина. Але я думаю, що якщо дуже обережно кувати, то витягнути таку складну форму, можна буде. Але питання, як воно потім буде тримати удари. Бо, наприклад, плоский лист, мені сподобався, як він тримається. Холодний, да? Тобто не побитий ще. А ось це мені якось зараз не подобається. Я допускаю, що можна дуже обережно витягнути так цю форму і не зловити тріщин. Але треба буде просто частіше гріти, більше гріти і не стукати, коли він вже остиг, цей метал. Але, наприклад, робити якісь елементи обладунку, які не потребують такої глибинної витяжки, мабуть, з нього є сенс робити там наручі, наприклад, бедра, плечі. А от лікті, не знаю. Зараз я його порихтую і ще зробимо тест. Так, невеличкий тест. Камера подальше. Подалі від цього була. Ефект фейерверку. Нанесено 3 або 4 удари. Ось тріщина, яка була. Бачите? Але поряд із нею є 2 удари. Дірки немає по самих ударах.
Це теж удар був, тріщини в ньому немає. Це тріщина від виробництва. По краях, здається, нічого не тріснуло. Хоча це такий потенційний момент, коли якраз могло би. Це були удари одноручною зброєю. Я боюсь, що якщо бити алебардою або якоюсь сокирою, то дірку зробити таки можна. Але він тримається. Наприклад, Титан ВТ-6, він би розлетівся ще на етапі холодного проковування з рівного листа. А цей Титан витримав. Я думаю, що це непоганий претендент на якісь деталі, які реально мало проковуються. Але для деталей з такою глибокою витяжкою треба щось інше, мабуть. Да, товщина титану тут 1.5 мм. І те, що його порвало, це погано. Бо якраз лікті коліна робляться з 1.5 мм. Більше товщини брати, ну, немає сенсу, мені здається. Бо вже вага тоді буде майже як сталева, то краще вже сталеві зробити. Да, можна заморочуватись, як я й казав, дуже обережно проковувати і не зловити таких тріщин. Але ви ніколи не будете впевненими у тому, що ще пару ударів і тріщина буде. І ці пару ударів невеличких можуть бути вже на власнику обладунку. І тоді буде дуже багато розмов про те, хто винен в тому, що обладунок тріснув. Бо, як я й казав, вам можуть поламати обладунок у бою, і це нормально, але це повинно бути від досить сильних, потужних, акцентованих ударів. Чому я кажу саме за акцентованих? Бо досить багато сильних ударів приходять обладунок, якби просковзуючи, не приходячи перпендикулярно у площину. І тоді боєць може відчути досить сильний поштовх, але обладунок витримає все, бо зброя починає з'їжджати і не передавати акцентовано імпульс у якусь одну точку. Але при цьому по площині, по тілу відчувається досить потужний удар. Але якщо потужний удар ще й приходить акцентовано, прямо от перпендикулярно в площину, нікуди не з'їжджає, якщо це якась зброя, яка має точковий імпульс, ну, типу сокири або молотка, або якусь виступаючу частину на своєму лезі, то досить легко просто пробити, зробити дірку в обладунку. Наприклад, я одноручною сокирою, коли тестував шолом із негартованої 65G, товщиною 2,5 мм, я пробивав. Просто тому, що сильно б'єш, сильно попадаєш чітко і можна зробити маленьку дірочку. Тому це досить неоднозначний момент, коли у вас ламається обладунок. Хто винен? Майстер чи просто так співпало? Ось, наприклад, титанове бедро. Ось ця частина майже не кується. Тому тут є сенс брати саме цю марку. Але ось коліно досить сильно витягнуте. Якщо воно буде незрозумілої якості, то буде завжди стрьомно вдягати у бій його. Тому тут вже краще мати якийсь більш в'язкіший титан. Хоча він може і бути м'якішим, але він не буде давати тріщини. Тобто обладунок буде більш ремонтно пригодним. Оці детальки теж вони не куються, тобто можна робити з якогось більш твердого титану. Ну, наприклад, ця марка 5.1. А ось, наприклад, гомілки досить важко буде зробити, ну, я так думаю, з цього титану і не зловити тріщину. Не знаю. Будемо шукати якусь марку іще. До речі, титан ви можете купити у Вови Туніка. Телефон буде в описі. Ну, я дуже багато купляю у нього різноманітного титану. Просто зараз стала дуже проблемною ця тема. Необхідний титан, який я зазвичай брав у нього, він закінчився, і треба знайти іншу марку, яка буде підходити. Ось якраз цим я зараз займався і перевіряв, чи підійде нам ця марка титану.
Зараз був попередній тест, тобто однозначно ще сказати, що він точно да або точно ні, не можна. Попереднього він досить непогано тримає удар, він не розлітається від просто удару по холодному листу. Це дуже гарний показник, але є проблеми з виготовленням форм глибокої витяжки. Хоча потім, коли цю форму от я пробивав, тестував, то вона досить впевнено тримала удар. Хоча я боюсь, що сокирою, мабуть, була би теж тріщина. Хоча, знову ж таки, сокирою можна зробити тріщину і на титані ОТ4, і навіть на сталевих підгардованих колінах. От. Бо це все ж таки товщина всього лише 1,5 мм, яка розтягнута приблизно до 1,3 або 1,2. Тому не дивно, що коли сильний удар приходить, воно таки тріскається. Так, ну що ж, треба вже доламати, мабуть, цю деталь. Сокира, звичайно, одноручна, вагою приблизно в 1 кг. Пробуємо бити. Промазав. Ну, як бачите, дощечки розламалися, і дірочку зараз у майстерні подивимося. Це у нас сокирка від компанії Бугуртеч, бугуртне спорядження. Бачимо, що вона не загострена, має якраз бугуртне таке лезо, яке вважається нетравматичним, ну, якщо на вас обладунок. Ось приход цієї сокири. Воно попало якраз у попередній удар від фальшіона, але пролом такий, що ну так не можна. Це погано. Тим більше, що коліно не було якось дуже гарно закріплене, воно болталося, воно вистрибувало, але все одно воно знайшло впадинку. Сокира прийшла ось так. Я спеціально цілився, щоб попасти кутом. Багато спортсменів теж спеціально ціляться, щоб попадати кутом. І ось маємо результат. Дірка в коліні. Я наполягаю, щоб з такою діркою в бугурт в такому обладунку не виходив. Тобто, якщо у вас є якась невеличка там тріщинка по типу цієї, ну я думаю, що один бій пережити можна, або вийти в турнір з одноручною зброєю, тобто фехтувальний турнір, так. Але це вже травма небезпечна. У нас є частина пластини, яка вже починає дивитися в сторону тіла. От, отримати якусь травму цим краєм вже буде досить легко, а подальші попадання в цю частину вже можуть призвести до того, що просто лезо пройде і травмує вже саму людинку, що дуже небажано. Так, зараз ще перевірю бугуртною зброєю плоский лист додатково. Так, ну тут є надріз, але я попав прямо в самий край. До речі, так, краї реально суттєво страждають, краї обладунків, коли по ним попадають. Коли попадають по плоскості, ще не так страшно. Ну все, можна йти дивитися. Тепер розглядаємо наш рівний лист і його тести одноручною сокирою. Перший удар прийшовся таким ковзаючим, і він все одно розірвав. Бачите, є такий серйозний надривчик. Це погано. Хоча це нормально навіть для... От була би там сталь, те саме було би 100% там. Тобто краї реально рвуться дуже легко. Оце перший удар, але я думав, він не дав тріщини, але він все-таки тріщину дав. Бачите, у нас вже є матеріал, який розійшовся, але по суті тут ще все більш-менш якось тримає. Тобто, може, один разок ще можна в такому вийти в бугурт, але вже треба розуміти, що ви це робите на свій страх і ризик.
Ось другий удар вже був більш чіткий. І ми бачимо досить велику, бачите, тріщину, вона довжиною приблизно 3,5 см. Ну, з такою вже краще не виходити нікуди і ремонтуватися. Так, бачимо, яка вона красива ця тріщина. Якби, хоча лезо тупе, бачите, лезо у сокири, воно тупеньке. Воно своїми краями все одно нібито надрізає сталь, і коли вже воно його прорізає, ми маємо ось таку проблему, тріщину. Ось приклад акцентованого удару. Хоч я і займаюся постійно ручною працею, але я впевнений, що мій удар не дотягує до сили ударів людей, які професійно займаються бугуртами, а також мій удар не дотягує до дворучної зброї. Але маємо те, що матеріал ламається. Я скажу, що і сталь, в таких умовах сталь теж би або надірвалася, або теж отак от тріснула. Але, мабуть, все-таки витримала більше. От. Тому поки що відчуття неоднозначне. На щось можна цей титан взяти, а на щось вже буде стрьомно. Ось так.